У Верхньодніпровську люди продовжують бойкотувати колишній хлібзавод, на якому наразі виробляють невідому речовину. Подейкують, там переробляють кишки тварин із застосуванням хімічних речовин. Трупний сморід накриває майже все місто. Повноцінно дихати не можуть уже 8 місяців. Але звернення до поліції та місцевої влади результатів не дали. Люди збирали не один пікет і не один десяток підписів. Все марно. Стоки із отруєного заводу, начебто без очистки, потрапляють до річки Самоткань, звідти до Дніпра. Днями на місцевому пляжі мешканці помітили у воді підозрілі плями, брудну піну та ще й колір води змінився. Побоюються, що халатне ставлення до їхньої проблеми призведе до екологічної катастрофи в регіоні. Враховуючи, що ми знаходимося за течією вище від Дніпра, Ульський водогін, дійсно, ми можемо отримати досить крупні неприємності. І саме страшне – це шкода життю і здоров'ю людей.